Блин. Все, бандит. Давай, давай. Рукам, що пахнуть хлібом. Нарешті ми дійшли до збирання демоділянок наших, де у нас ми проводили день поля. І сьогодні у нас 26.07. І ми починаємо з... Це у нас по густоті тут всі сорта. Ну, один сорт – балатон, але з різною густотою. Ми починаємо 4,5, 3,5, 2,5, 1,5 і півмільйона буде у нас. Тобто ми зараз заходимо, починаємо. Залишайтеся з нами, зараз буде дуже цікаво. Результати нашого труда годового по урожайності хочу вам озвучити. На 4,5 мільйона 65,19 центнера, на 3,5 мільйона 63,65, на 2,5 61,92, на 1,5 мільйона 57,11, на 0,5 мільйона 41,15. З цього року ми розуміємо, що не можемо його брати якби за еталони, тому що була дуже велика кількість осад, опадів, і тому у нас просто 4,5 мільйона якби вистояли і дали найбільшу урожайність, тому що була вова. Різниця між 4,5, 3,5, 1 центр 54 сотих, між 3,5, 2,5, 1 центр 73 сотих, між 2,5, 1,5, 4 центра 81 сота,
між 1,5 і 0,5 мільйона, 15 центнерів, 96 сотих. Такі результати, я думаю, що треба продовжувати, тому що і може і сорт сам реагує на таку густоту. На наступний рік ми будемо заважувати на кожному сортові, і тоді ми вийдемо на ідеал. Але для себе розуміємо, що 3 мільйона для нас на даному етапі ідеальна густота. Так що дякую, що з нами. Підписуйтесь на наш канал і обов'язково ставте лайки. До нових зустрічей. І не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк і обов'язково коментувати наше відео, тому що на каналі йде у нас розіграш мотобайка. І чим активніше ви будете, чим будуть активніші ваші друзі запрошувати побільше людей до нас на канал, тим для нас буде мотивацією, щоб робити для вас ще кращий контент. І ми розіграємо мотобайк наконець-то, бо ще трошки я його положу на лопатки. Всім дякую, до зустрічі на нашому каналі.